Блокування виступів будь-якого кандидата в президенти – це є порушення виборчого законодавства. І незалежно від симпатій, антипатій, ми повинні провести чесні, прозорі вибори. Вибори, які визнає не тільки український народ, але які визнають у всьому світі. І тому я закликаю всіх громадян України не перешкоджати виступам будь-яких кандидатів в президент. В той же час я звертаюся до кандидатів в президенти і прошу не порушувати закон України, не розповсюджувати провокативні і сепаратистські виступи, не збурювати суспільство і працювати виключно в межах закону і Конституції України. Шановні колеги, я мушу ще сказати, що вчора, ви знаєте, були заклики йти на парламент і були спроби блокувати Верховну Раду, які відбувалися ввечері і вночі. Спроби атакувати Верховну Раду. На превеликий жаль, ви знаєте, до цього підбурюють і деякі народні депутати Верховної Ради України, для яких власні комплекси і амбіції, гра на величезних проблемах і великої небезпеки, яка є навколо України, це частина виборчої кампанії. Я хочу сказати, шановні колеги, безумовно, є дуже серйозні не тільки проблеми, а й серйозна небезпека. Але те, що у нас і в деяких засобах масової інформації, і в деяких, скажімо, політичних організаціях, да і в суспільстві, давайте чесно говорити, сьогодні панують істеричні настрої. Це не сприяє зміцненню нашої країни, це не сприяє подоланню тих страшних проблем і тих страшних загроз, які сьогодні стоять перед нашою державою. Я хочу, колеги, прокоментувати ті заклики щодо рішучих дій, які сьогодні дуже голосно лунають в суспільстві. Так, дії влади повинні бути рішучими, але дії влади повинні бути виваженими і відповідальними. Плани Російської Федерації були і залишаються брутальними. Вони хочуть, щоб пилав не тільки Донбас. Вони працюють над тим, щоб пилав весь південь і схід України, від Харківської до Одеської області. І те, що сьогодні більшість цих регіонів залишають стабільність, демонструють приклад позиції на підтримку нашої держави і державності, це є в тому числі і заслуга влади, і багатьох тут присутніх народних депутатів, які над цим працюють. Я хочу сказати, шановні колеги, що у нас, безумовно, колосальна небезпека сьогодні загрожує Донбасу. Але крім російського спецназу, крім терористів, на Донбасі є сотні тисяч обдурених російською пропагандою громадян України. А поруч з ними сотні тисяч ні в чому невинних українців. І саме тому проводити будь-які антитерористичні заходи, я підкреслюю, треба виважено і відповідально. І мета цих заходів – захист, я підкреслюю, захист людей. Я хочу вас проінформувати, що сьогодні вранці на півночі
Донецької області розпочалась антитерористична операція. Але вона буде проводитись поетапно, відповідально і виважено. Мета цих дій, я ще раз підкреслюю, захистити громадян України, зупинити терор, зупинити злочинність, зупинити спроби розірвати на шматки нашу країну. Я звертаюсь до тих, хто хоче проявити героїзм. Будь ласка, ми зараз оновлюємо підрозділи міліції, в тому числі Східної України. Ідіть працювати в міліцію. Ідіть добровольцями до Національної гвардії. Хочете захищати Україну, ідіть добровольцями до Збройних сил України. Аби вікна в Верховній Раді – це не героїзм, це злочин проти власної держави. Я також хочу сказати, шановні колеги, можна замінити всіх, і керівництво Верховної Ради, і Кабінет міністрів, але від цього в країні не збільшиться ні ресурсу, від цього в країні, яка має повністю зруйновану економіку, не збільшиться грошей. Сьогодні потрібна консолідація всієї країни. Сьогодні потрібно припинити істерику. Сьогодні потрібна єдність, впевненість і координація дій. Я переконаний, шановні колеги, спокійно, впевнено, ми наведемо лад разом в нашій країні. Ми переможемо. Слава Україні!